Усім привіт, хлопчики і дівчатка, а також їх батьки. Сьогодні я хочу вам продемонструвати тако, щоб розбавити трішки з тими фуджами. Що там я Монро вам ще показав. Ну це таке збочення, звісно, Монро, але сьогодні ось такі рідні кольори. Не буду. Можливо, хтось вже здогадався, але давайте ми перейдемо за столики, ми їх ближче роздивимося. Давайте. Я, бачите, ще спеціально тако поклав ось цими J-картами. J-карти не рідні, але їх вставили сюди японці, тому що вони таке люблять. Вони купляють отакі J-карти. Бачите, це з якоюсь мультяшкою. Ну і а тут взагалі щось якийсь рок-н-рол мали на увазі. Дивіться, вони от звичайнюсінькі. Ну, скажімо так, самі продвинуті вже зрозуміло, що це у нас касети National. National C46 NS, якщо не помиляюся, серії NS. Так. Чого я їх взяв дві? Ну, тому що це, ну, по-перше, це одна і та ж сама касета, але в різних таких от дизайнах. Я маю на увазі в кольорових гамах, а не дизайнах. Дизайн то у всіх однаковий. Коробочці такі от боксики, бачите, жовтенькі. Тобто от голубенькі. Але є неприємний нюанс. А неприємний який? До цієї колекції мені не вистачає ще двох. Має бути ще рожева серія Pink і Green, зелена. Ось не вистачає мені і все. Так що будемо шукати далі. Модельний ряд цих касет. Давайте я вже, щоб не мучити вас, я дістану їх. Ось так от. Але прикольно, згодіться, а? Це ж наш прапор. Наш. Дуже зроблено, ну, скажімо так, нічого особливого. І додає тільки якогось ефекту такого сама по собі прокладка. Давайте ближче вам покажу. Бо якщо не було б прокладочки, то взагалі б були звичайнюсінькі скляшечки, на яких є просто, бачите, цифра 1, це перша сторона, цифра 2. Все. Ну, всі ж розуміють, що цю касету National виробляли TDK. Це, бачите, видно і по віконечку. Це стиль TDK і модельний ряд даних касет. Це у нас 85-й рік. Можемо перевірити по серійному номеру. Так, синенька у нас 85-й, як і є. А от жовтенька у нас 84-й рік. На рік молодша. Дуже гарно зроблений. Я б сказав, що тут дуже простюсінький такий дизайн. Але щось в них таки є. Але подивіться, ще якісь є нюансики в них. У них дуже сильно відрізняються наби. Ось тут наби дуже схожі на сонівські. Але ні, не Sony. В Sony там є F-ки, оце, бачите, маєте там отвір, де замочок, і навпроти. А ось тут інакше. Бачите? Якщо придивитися, там такий під кутом такі зроблені, чи то вирізи, як би це правильніше називати, але отворів немає, ну, крім замка самого по собі. І більше ж, ну, нема нічого. На прокладці написано National C46 і в куточку відбиток Japan. Все. Більше нічого. Аналогічно National C46. Ну, да, видно, трошечки, бачите, потертості є. Але я б сказав, що це доволі рідкісні касети. Ще спробуйте знайти їх в запечатаному вигляді. Але я принципово, не то щоб принципово, а спеціально не шукаю саме запечатаних, бо запечатка
Якщо знайти, то я хочу більш-менш адекватну ціну, а всі кошти світу мені не треба. От, і ці я беру, ну, тому що я хочу ж на них щось записати, а вони, благо, в мене, якщо не помиляюся, жовтенька, там ще рідні японські якісь там записи. Так, тут є якась легенька музичка, що у нас тут? А у нас тут Келлі Сімонс. От, я тако послухав, музика, ну, нібито непогана. Але щось з хвилин через 10 мені стало вже сумно. Тобто, ну, скучно слухати. І я подумав, треба ж їх перезаписати на щось інакше. І саме цікаве, що вставлю інші J-карти, які будуть відповідати запису. Таким чином я вбиваю двох зайців. Друзі, стрічка, ну це ж ми теж розуміємо, що це у нас іде стрічки від бренду TDK. Їх оригінальний такий, бачите, такий молочний рекордик. Так. А яка серія? Каталог, значить, що він каже? Що це у нас середнього класу, скажімо так. Трієчка з 5, це трієчка. Не найвищий клас стрічки, а на трієчку. Я так думаю, що це десь приблизно. Ну, а дешка ні. Ну, дешка може. Але дивіться, вони, мені здається, ніби як відрізняються одна від одної. Рік різниці по виробництву. Синенька має більш світліший колір, а жовтенька більш темніший. Можливо, це просто гра світла. А ну давайте таку. А ні. Світліше? Ні, все ж таки не гра світла. Бачите, я переставляю, і все одно видно, що на синенькій є стрічка більш світліша. Вони відрізняються між собою. Тобто якісь, бачите, партії по стрічці теж. А отак от ставите, дивіться, вони взагалі ніби як однакові. Вони по факту і мають бути однакові. Але ж ви розумієте, що є партії стрічок, розумієте, і можуть щось відрізнятися. Десь щось змінили, структуру, покращення. І вже буде там по кольору вже відрізнятися. Ну от якщо так от, подивіться, в синенький реально світліше. Переставили. І все одно вода світліша. Так що, друзі, стрічечка трішечки відрізняється. От. Можливо, тут і десь приблизно AD. TDK AD стрічка. Ну, мені чомусь здається, що можливо і дешка. От. Ми зараз спробуємо їх калібранути. Спробуємо калібранути ці касетки. Я думаю, що приблизно вони покажуть однакову ситуацію, скажімо так. Хоча, бачите, от рік різниці є, і, можливо, якісь відмінності будуть. Але давайте це вияснимо вже на касетній декі. Ну і перша касетка у нас іде на калібровочку. Оця жовтенька. Жовтенька, C46, 85 рік, серії NS. Так, ну що ж. Мотаються вони чудово. Не гримить. Так, калібровка. І погнали. І. Ну, да, біс треба трошечки, звісно, дотягувати. Так, так. Ну, фактично. Ось, ну майже. Мені здається, що навіть вернути рівень можна, ну, трішки. Бачите, воно трохи починає там. По суті, о, дивіться, зловив. Касетка відкалібрована. Оп, бачите? Чудово відкалібрована. Ну, давайте спробуємо щось. Хоча ні, давайте зробимо так.
я поставлю при таких самих налаштуваннях іншу касету. І дізнаємося, чи хоча б співпадають, ну, скажімо, умовно кажучи, партії. Так? Давайте. Аналогічно, приємно мотається. Так, калібровка ми так і залишаємо. І що ми бачимо? Ну, фактично, дивіться, практично те саме. Тут трішечки треба підігнати. Трішечки. Трішечки, зараз. Ха-ха-ха. Біос повернути. Я вам скажу, що доволі непогано. Бачите? Доволі непогано. Касетка відкалібрована. Ну, вже раз ми цю поставили, давайте і спробуємо записати. Думаю, що обидві касети прописувати немає сенсу. От, так що давайте спробуємо цю. Так, запускаємо запис. Трек пішов. Ну, пишеться чудово, друзі, я б сказав, дуже. Просто відмінно. Хоча це вважається як, ну, скажімо так, середнього класу. Тобто це ж не тверда п'ятірка, це трієчка. Ну, якщо, так, скажімо так, відштовхуватись від каталогу, це середнього класу стрічка. І вона пишеться доволі приємно, я б сказав. Якщо чується в паузах оцей шум, я думаю, що можна використати, записати з Dolby, і все буде чудово. Друзі, чудові касети. Вони достойні того, щоб були у вашій колекції, якщо ви плануєте додати їх до колекції. Вони того варті. Хороші касетки. І пишуться. Я, чесно кажучи, не думав, що настільки буде приємно. Ну, середній та й середній клас, думаю. А ні, пишеться доволі круто. Я коли буду записувати, скоріш за все, я використаю шумодав. Візьму Dolby B. І з Dolby запишу, і буде чудовий запис. Касетки будуть радувати мене в касетній деці, не будуть проставити, і час від часу буду слухати. Друзі,
Пишіть коментарі, що думаєте з приводу таких касет. Ставте вподобайки, а коментарики бажано би також, щоб такі змістовні були. Я дуже вдячний тим підписникам, які не жаліють своїх пальчиків і пишуть доволі змістовні коментарі. Я дуже вдячний таким глядачам. Ну і поставте дзвіночок, натисніть. Ви будете отримувати повідомлення про наступне. Ви нічого не пропустите. Я намагаюсь в тиждень, десь приблизно середа-четверг, або цей день, і на вихідні, або субота, або неділя. Ну, зазвичай стараюся в четверг, неділю, якийсь огляд касет вам зробити, друзі. От, а коротенькі шортики, то кожного дня щось ставлю драконю, як то кажуть, глядача, щоб слинку попускали. Ну, краса. Єдине, так, треба, значить, шукати ще собі рожевеньку і зелену, щоб, як то кажуть, повна картина була в мене. Ну що ж, друзі, пішов я записувати ці касетки, а вам гарного вечора. Не сумуйте. Слава Україні!